Санкції з віддачею в Україні дедалі більше підприємств до власників, яких застосовано санкції обмеження. Санкційні обмеження. Відтак компанії змушені призупиняти роботу і звільняти тисячі працівників. Особливо гостро нині це питання стоїть у видобувній галузі. Адже недосконале законодавство призвело до скорочення експорту і зменшення податкових надходжень до державного бюджету, вважають експерти. Чи можливо виправити ситуацію? Якої шкоди зазнають пересічні громадяни від таких обмежень? Про це у наступному матеріалі. Проблеми з водою не буде. Жителі Миколаєва минулого тижня зітхнули з полегшенням. Вже у грудні люди могли отримати обмежене водопостачання – до 20%. Усе тому, що Держгеонадра планували зупинити дозвіл на користування родовищем місцевому глиноземному заводу, який видобуває воду для містян. Втім, дію дозволу все ж таки подовжили. Вода буде, і ці 20% водопостачання теж буде. Але як така загроза взагалі з'явилася? Ситуація у видобувній галузі загострилася ще у березні, коли набув чинності закон про надрокористування. Згідно з ним, якщо власник підприємства підпадає під санкції, організація втрачає ліцензію на користування надрами і де-факто зупиняється. Ця санкційна пастка полягає в тому, що санкції, які обмежують діяльність і права власника, фактично є застосованими до підприємств. Це історія про те, коли держава наздоганяє власника під санкційну особу, але фактично карає працівників і українські компанії, тому що українські компанії є платниками податків, і українські компанії є роботодавцями. На сьогодні в умовах війни кожне робоче місце є важливим, і кожна гривня податків є важливою. Під загрозою повної ліквідації опинилися десятки підприємств по всій Україні, які десятиліттями забезпечували потреби держави у корисних копалинах та наповнювали бюджет, сплачуючи податки. Якщо ми не знайдемо найближчим часом рішення, то ми опинимося ще в гіршій ситуації, тому що частина надрокористувачів змушені будуть зупинитися. Серед таких і гранітний кар'єр у Запоріжжі. Його потужності – це 100 тисяч тонн продукції щомісяця, виробництво якої забезпечували 260 вузькопрофільних гірничих фахівців. Так було до того, як законотворці ввели обмеження. З 4 травня 2023 року по цей час ми повністю зупинили діяльність по видобутку. Я можу вам сказати, що деякі люди стояли і плакав, бо хтось на підприємстві працює 10 років, хтось 20, а хтось і 40. Розумієте, 40 років підприємство, він працює на підприємстві, і ані розвал Радянського Союзу, ані кризи 90-х, ані кризи 2000-х, ані навіть війна не зупинили, і він не втратився робоче місце. Санкції наклали на санкційну особу, а постраждали громадяни. Пострадали органи місцевого самоврядування, місцеві державні бюджети. Житомирщина, Межиріченський гірничо-збагачувальний комбінат. Пані Наталя вже 10 років працює тут гірником. Жінка розповідає, через прості чимало працівників були змушені шукати інший заробіток. Дуже важко, у нас не було робочої роботи, стояли, підприємство стояло, люди почали шукати собі інші заробітки, іншу роботу. Багатьох забрали на війну, мене чоловік, до речі, теж пішов. Сподіваємось, що буде краще, що будемо працювати, буде краще життя, будемо працювати, буде робота, буде зарплата. Роботу ГЗК обмежили ще навесні. Коли закон про надрокористування запрацював, працівникам вимушено скоротили зарплату. На межі звільнення опинилися 500 людей. Зупинка підприємства і падіння заробітної плати дуже сильно вдарило по сім'ям працівників. Звісно, люди почали шукати іншу роботу і почали звільнятися. Але сподіваємося, що на даний час все зміниться, все виправиться. Наше підприємство містоутворююче. Від нас залежить дві громади в Житомирській області. Іршанська громада, територіальна громада і Новоборівська. Наші надходження до цих бюджетів становили понад 50% від цих надходжень. І зараз, у 2023 році, у поточному році, ці бюджети просіли. Тому наші регіони перетворюються на депресивні. Люди виїжджають. Забезпечення роботи таких підприємств – питання й екологічної безпеки, кажуть фахівці. Під час простою порушується технологічний процес, а це може призвести до небезпечних наслідків. Позаду мене кар'єр. Він відкритий кар'єр, він стоїть більше року. Він затоплюється.
цю воду потрібно відкачати. А хто її буде відкачувати? Ми зараз не можемо цього робити. В нас немає коштів, в нас немає людей. Ми стоїмо на порозі місцевої техногенної екологічної катастрофи. Це не кіоск. Ти не повісиш замок на цей кіоск і не підеш. Це бізнес, який потрібно утримувати. Воду треба відкачувати. Всі екологічні умови підтримувати. Про ситуацію, що склалася у видобувній галузі, знають і в офісі президента. Ще місяць тому там заявили, що шукають шляхи, як відновити роботу заблокованих підприємств. Дійсно, є сьогодні законодавча норма, яка передбачає позбавлення ліцензій у випадку санкціонування власників компаній. Будемо дивитися, як переглядати цю норму. Це компетенція Верховної Ради, але ми цю проблему знаємо і точно будемо дискутувати і, мабуть, вносити відповідні законодавчі зміни. Якщо ж процес затягнеться, Україна ризикує повністю втратити свій експортний потенціал, вважають експерти. За цей рік експорт, наприклад, титанових руд скоротився на 96% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Ситуацію треба виправляти. Я вважаю так, тому що підприємство має працювати. Ми дуже сподіваємось на порозуміння з владою. Ми дуже сподіваємось, що будуть прийняті відповідні правки до законодавства про надра і будуть розблоковані наші гірничо-збагачувальні комбінати. Якщо це відбудеться, відповідно, люди залишаться з роботою, відповідно, будуть платитися податки. Ми продовжимо допомагати армії. Це дуже важливо сьогодні, тому що економіка потребує відновлення. Розблокування активів – питання, яке можливо врегулювати в стислі терміни, без глибокого вивчення. Про це заявив міністр юстиції Денис Малюська. Нормативне врегулювання ситуації навіть не потребує тривалого і глибинного аналізу. І так зрозуміло, що це зміна уточнення, рішення РНБО або коригування на рівні закону. Будь-який варіант підійде. А поки закон діє в існуючому вигляді, Україна ризикує ще й своєю енергетичною незалежністю. Зараз на примусовому стопі низка газових родовищ. І це насамперед шкодить самій державі, вважають експерти ринку. Через прості підприємств бюджет уже втратив понад 500 мільйонів потенційних податків. А до кінця року ця сума перевищить 1 мільярд 300 мільйонів гривень.